Не купуйте нової техніки, не підписуйте контрактів, не починайте нову роботу. Такі поради кілька разів на рік чують всі, навіть ті, хто максимально далекий від теми космосу. Це поради астрологів на час, коли планета Меркурій перебуває в ретроградному русі. А що з цього приводу каже офіційна наука, і що взагалі таке ретроградний Меркурій? Дивіться в наступному сюжеті. Саме так користувачі соцмереж жартують про оптичну ілюзію, яка називається ретроградним Меркурієм. У цей час, якщо спостерігати за Меркурієм Землі, здається, що він рухається у зворотньому напрямку. Таке явище буває тричі на рік. Одна з найголовніших планет для людини, що відповідає за поїздки, за комунікацію, за інтелект, за харизму, за наших родичів. Тому вона впливає на дуже багато важливих речей у нашому житті, і тому так часто про це говорять. За словами астрологині, не варто розглядати ретроградний Меркурій як негативне явище. Це просто період, коли не варто щось починати, змінювати або відправлятися у далекі подорожі. Меркурій, він же Гермес, він поштар, так? І він працює один на такій собі небесній пошті. От коли він ретроградний, він оці всі наші починання, всі наші плани, всі наші надії збирає і відносить туди. Якщо ми щось починаємо, даємо цей імпульс спочатку, вона прийде на пусту пошту, пошта закрита. Період ретроградного Меркурію – це чудовий час для планування, продовження та закінчення всіляких справ. Також варто віддати всі борги. Незважаючи на стереотипи, жодних бід, нещасть чи поганого самопочуття, за словами астрологині, ретроградний Меркурій не несе. Якщо дивитись Землі, то здається, що планета стоїть, тому всі починання не рухатимуться з мертвої точки. Українці ж переконані, найголовніше – позитивний підхід до всього. Можна, однозначно, що це все, що на нас впливає. То, що об цьому зараз говорять, дуже багато і усердно, так. Тоже работает такая штука, как, ну, как самовнушение. Он влияет как-то на настроение людей, негатив. Вот. Но я думаю, есть очень много других факторов, которые влияют. Наукова спільнота взагалі не вірить у вплив на людину періоду ретроградного Меркурію. Астроном Михайло Лашко зазначив, що рух інших планет не може впливати на тих, хто перебуває на Землі. Є два, ну, є такі терміни. Проградний рух планети, ретроградний рух планети. Тобто воно описує, ці терміни описують рух планет по небесній сфері. Вони були введені ще в часі античності астрономами, які тоді ще не зовсім розуміли цю природу руху планет по небесній сфері. Ну, це великі терміни. Воно ніякого впливу на нас не має. Вірити у ретроградний Меркурій чи ні – особиста справа кожної людини. Адже кожен сам несе відповідальність за свої рішення і вчинки. Юлія Рибчинська, Дмитро Боднюк, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Не дуже ідеально, так? Або...